Патріотам свободу, репресіям ні, зупинимо беззаконня. З такими гаслами прийшли сьогодні під стіни обласного управління міліції Тернопільщини представники політичних партій, громадськість. Учасники акції протесту вимагали звільнити 21-річного тернополянина Віктора Козорога, якого звинувачують у пошкодженні червоного прапора у Тернополі під час святкування Дня Перемоги 9 травня. Є неприпустимим, що в незалежній Україні червоний прапор прирівнюється до державного прапора, що суперечить Конституції України і закону України. Друге, є неприпустимим, коли сьогоднішня міліція, замість того, щоб боротися з реальними злочинцями, тими, хто обікрав людей, вбив, замість того, щоб відкривати кримінальні справи і доводити справу до кінця, зосереджують таку увагу людині, котра має принципову політичну позицію. Пікетувальники також вимагали встановити та покарати осіб, що 9 травня забезпечували безперешкодну ходу вулицями міста людей з червоними прапорами та символами Радянського Союзу, попри рішення сесії Тернопільської міськради про заборону вивішування червоних прапорів. До учасників акції протесту вийшов начальник міліції Тернопільщини Федір Бортняк. Я не оберігав ні червоний прапор, ні будь-який інший. І не маю права, і не буду оберігати, тому що я забезпечував громадський порядок. Мене не цікавило, які там були прапори. Мене абсолютно це не цікавило. Я ще раз кажу, якби виникала аналогічна ситуація з будь-яким іншим прапором, то це є інше. Я би робив абсолютно ті ж самі вчинки. Далі Федір Бортняк особисто зустрівся з головами міської та обласної рад. Олексій Кайда та Сергій Надал подали в обласне управління міліції клопотання про взяття на поруки Віктора Козорога, аби його випустили з-під варти. Аналогічні клопотання з міським головою ми направляємо і в міськрайонний суд для того, щоб врахували. Хлопець сам прийшов по повістці. Він ніде не ухилявся ні від кого. Він добровільно сам прийшов і давав свідчення. Ми будемо вимагати, щоб людину звільнили з-під варти, випустили на поруки. Будемо продовжувати нашу безстрокову акцію. Звичайно, будемо звертатися до прокурора області, прокурора міста Тернополя, для того, щоб прокуратура дала належну оцінку тим діям, які відбуваються. Нехай, якщо є порушена кримінальна справа, будь-які слідчі дії повинні проходити тільки в рамках діючого законодавства.